не знав нікого, але ти у цей шлях знайшов. Автор слів і музики – вокаліст гурту «Кожен з нас» Борис Шамчук. Розповідає, текст написав під час карантину. Зараз вирішили з командою зробити відеоверсію пісні. Коли ми дізналися, що Тернопіль став молодіжною столицею України, нас збагнуло на ідею створити якийсь такий гімн столиці молодіжної про Тернопіль, розповісти, що тут є, як тут можна відпочити, що тут можна досягти. Звичайно, є пісня братів Гадюкіних про Тернопіль, але вона трошки не камельфо. Перша локація – залізничний вокзал. За сценарієм тут починається сюжетна лінія кліпу, розповідає режисер Богдан Бутковський. Це історія молодого хлопця, студента, який приїжджає в Тернопіль. Він тут вирішує навчатися, жити і фактично оспівує наше місто. В кліпі ми будемо намагатися розмістити в самі такі визначні місця Тернополя. На приспівах нас гурт буде грати на циганці, біля знаку «I love Тернопіль» на Єлісях. До зйомок кліпу залучили учасників гурту. На першій локації задіяні вокаліст і бек-вокалістка команди. Наразі моє завдання – це я якби йду собі гуляю і зустрічаю нашого головного героя. Відповідно, у нас так невеличкий флірт з ним. Тобто і в подальшому буде відповідно і знайомство так далі там міцніше, і там з гуртом, і так далі. Тобто там буде цікавіший вже сюжет. Відеограф кліпу Сергій Коновал каже, зйомки триватимуть кілька тижнів. Зараз ми такі робимо більше, я думаю, пристрілочні кадри, через те, що потім я приїду до комп'ютера, їх відкрию і ще раз буду переглядати. Може, треба буде щось перезнімати, бо чогось можна не додивитися під час зйомок. За словами режисера кліпу Богдана Бутковського, презентація кліпу запланована на День міста Тернополя, який відзначають 28 серпня. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.